Сусідко, в тебе такі гарні рослини, наче з обкладинки журналу. В чому твій секрет? Мій секрет – це добрива від Дюнгер. А що ж в них такого? При внесенні мінеральних добрив треба враховувати баланс елементів живлення та сумісність добрив. А оскільки Дюнгер розробив максимально збалансовану формулу кожного засобу, то кожна моя рослина може повністю реалізувати свій генетичний потенціал. Так це ж, напевно, треба розбиратися в усіх цих препаратах. Не обов'язково, адже Дюнгер має окремий асортимент добрив для городництва і овочів, для плодів і ягід та для ландшафту. В більшості випадків кожен комплекс містить всі необхідні елементи в одній гранулі, та ще й з пролонгованою дією. Тож все, що тобі потрібно, це розсипати добриво на зволожений ґрунт і пожинати плоди. Клас! А це щось імпортоване? Ти що? Це ж наш, вітчизняний виробник, який, крім відмінної якості, пропонує доступну для кожного ціну та ще й оперативну доставку по всій території України. Дякую, сусідко! Вже заходжу на їх сайт. Якщо добриво, то Дюнгер.